Через графіки відключень світла в Україні збільшилася вартість генераторів. Чи купуватимуть дніпряни пристрої за новою ціною? Дивіться далі. Інсульт помолодшав на 15 років. Через що і як від нього уберегтися? Поради розкажемо згодом. Знову здорожчає. Фахівці прогнозують підвищення цін на бензин. Як сильно зміняться цифри на табло заправок? Тисяча мотанок. Дніпровська майстриня продовжує створювати міні-ляльки для наших захисників. Їх покажемо у випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Ще дві жертви російського терору. В одній з лікарень Дніпра померли жінки. Їм було 58 та 72 роки. Вони постраждали внаслідок ворожої атаки по місту 3 липня, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загалом того дня окупанти вбили вже 8 людей. Понад півсотні поранили. А із самого ранку під ударом Нікополь. Окупанти атакували місто дронами камікадзе. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За їхньою інформацією, пошкоджена інфраструктура та кілька автобусів. Люди вціліли. Аби вони могли нас захищати та самі залишалися у безпеці, Дніпро передав нову партію допомоги силам оборони, повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Там кажуть, цього разу надіслали 5 повнопривідних пікапів із максимальною швидкістю 150 км на годину та колісною формулою 4х4. Вона дозволить військовим заощаджувати пальне. Ми не можемо привезти на першу лінію абсолютно достатню кількість снарядів, тому що це є досить небезпечно. Тому нам потрібні пікапи для того, щоб а. Довозити снаряди, б. Встановлювати на них турелі і боротися з безпілотниками для того, щоб зберегти нашу зброю. Військові додають, ці автівки під час виконання бойових завдань рятують життя бійців. Загалом від початку повномасштабної війни дніпряни передали нашим захисникам вже 968 автівок. З початку повномасштабної війни, тобто дійсно позашляховик, повнопривідний, дизельний, з певним вантажопідємністю, вони постійно необхідні на фронті нашим захисникам. Сотня міні-мотанок дніпровської майстрині поїдуть на саміт НАТО до Сполучених Штатів. Такий подарунок Ольга Бульдович зробить учасникам зустрічі. Попередні колекції жінка присвятила захисникам. Зробила їх з пікселю та передала на фронт. Як на обереги відреагували герої і скільки вже вдалося виготовити ляльок, знає наша Оксана Ващенко. Створені із бавовни, приємні на дотик і розміром з мізинець. Всі вони різні, жодної однакової. Ось ця сотня міні-мотанок поїде до Сполучених Штатів, розповідає майстриня. Саме ця сотня виконана для саміту, який буде у США цього літа. Він буде подарований 100 учасникам саміту. В середньому на одну десь година йде, якщо робити одну окремо. А якщо робити партіями, як я зараз роблю, то виходить швидше. За словами Ольги, ідея щодо проєкту виникла навесні 2023 року. Якось мені згадалась така японська легенда, якщо зробити 1000 паперових журавликів, то здійсниться будь-яка твоя мрія. І я подумала, чому б нам не зробити нашу таку українську легенду. І створила такий проєкт 1000 мотанок, щоб швидше була перемога і мир в Україні. Передостання серія мініатюрних піксельних мотанок створена спеціально для військових із камуфляжної тканини та вже здобула популярність. Це було замовлення саме від захисників, які захищають наше небо. І вони просили саме з їхньої форми зробити їм сувеніри. Був дуже великий відгук, і інші військові мене побачили в якомусь там інтерв'ю, побачили ці військові мотанки і просили волонтера, щоб вона мене знайшла, щоб зробили саме ці мотанки. Майстриня розповідає, рада тому, як люди сприймають міні-мотанки. Деякі з них запевняють, що крихітки приносять щастя. Особливо цінний, каже Ольга, зворотній зв'язок із захисниками. Це мотивує її на подальшу роботу. Мені надіслало відео, як захисник бере цю мотанку, прям знімає рукавичку, щоб подивитися, щоб взяти її руки. І мені було так дуже-дуже приємно, що він це зняв і взагалі як він ставиться до цієї мотанки.
Боже мой, ви тільки подивіться на цю красу. Оля, дякую вам за такі чудові подарунки. Майстриня каже, виготовлення мотанок для неї як терапія, медитація і навіть молитва. Творить, де тільки випадає можливість – після роботи, під час прогулянок із донькою, в укриттях. Коли, наприклад, вночі йдуть сирени, обстріли, і я не можу спати, а чимось зайнятися. Хочеться, щоб це було не просто сидіння і чекання, не знаю чого. То я роблю мотанки, я знаю, що наші хлопці нас оберігають, ППО працює там, все таке, а я працюю таким чином, це моя лінія оборони, як можу, так і підтримую. Донька майстрині Єва вчиться потроху, проте такого розміру створити ляльку важкувато і дорослій людині. Дівчинка розповідає, часто бачить матусю за роботою. Дуже часто, особливо ввечері. Навіть якщо немає освіти, вона вмикає ліхтарики і працює. Ольга за освітою – дитячий психолог, проте 15 років проводить у позашкільному навчальному закладі творчі заняття. Каже, її піксельна мотанка стала переможницею конкурсу в Полтаві, що проходив цьогоріч у травні. Піксельні міні-мотанки отримали перше місце на конкурсі мініатюр серед педагогів позашкільної освіти. Ольга каже, нині вже виготовила понад 600 міні-ляльок. З огляду на такий колосальний відгук на її роботи, не зупиниться на рубежі тисяча мотанок. Робитиме обереги, доки в цьому буде потреба. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Наводять на ціль та влучно гатять по ворогу. Бійці 128-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ показали, як за допомогою дронів знищують російську техніку та живу силу окупантів. Відео з роботою дніпровських операторів БПЛА по ворожим позиціям захисники показали на своїй сторінці у Фейсбуці. Це був спекотний день, а поряд з укриттям наших хлопців вибухали російські міни. Нам по цимбалах, сказали бійці і довели дрона до російського бліндажу, де ховалися залишки штурмової групи окупантів. Злетіли у продажі на 200%. Через графіки відключень світла в Україні збільшився попит на генератори. Як наслідок, виросла і ціна. Наскільки, чи обґрунтовано це, і чи купуватимуть дніпряни пристрої за новою вартістю? Подробиці у сюжеті. Пані Наталя працює перукарем у салоні краси. Жінка ділиться. Зараз без генератора робота стоїть. Адже у них багато інструментів, які не працюють без електроенергії. Без генератора, самі розумієте, зараз ми не можемо працювати, тому що вимикають світло. І зараз дуже багато коштів ходить на бензин, щоб заправити генератор. Ну, а так душить наш бізнес, будемо так казати, малий. Перукарка додає, салон відкрили місяць тому, тож генератори купляли вже за новою ціною. Ми от купляли нещодавно, був десь 15, зараз 26, тобто це дуже-дуже дорого. Генератори злетіли у продажі на 200%. Через графіки відключень світла в Україні збільшився попит на них. Такі дані українського онлайн-сервісу з порівняння цін. Також вартість пристроїв за місяць зросла на 5-10%. Що про це думають дніпряни, запитуємо. Тому що попит на них зараз великий. Якщо можна і роутер зараз запитати від павербанку, тому, звичайно, буде ціна вища. А що ми можемо зробити? Я нічого не можу зробити. Якщо потрібно, буду купляти за таку ціну, як є. Нашим людям дуже потрібно. Ми ж без світла у війну. А за новими цінами там ви готові купляти нові? Вважаю, що так. Це бізнес, це ринок, є попит, є високий попит на товар або його мала наявність в магазинах, тому є і зростання цін. Я купляв ще в минулому році, і тоді вже вони були дорогі. Ми купляли за 20 000, але він зараз коштував 8 000. Фахівці називають найпопулярніші товари. Серед них – інвентарні та бензинові генератори на 5 кВт. А ще – зарядні станції на 20-50 тисяч мА на годину. І павербанк на 30-40 тисяч мА на годину. Чому ж склалася така ситуація? Економісти пояснюють, на це є декілька причин. Головна з них – підвищений попит серед населення, а також підняття курсу долара. З огляду на те, що у нас генератора власного виробництва, повного власного виробництва взагалі немає, то курс валют прямим чином впливає на ціноформування
цієї товарів. Експерти додають, якщо торік після піку продажів згодом ціна на пристрої впала, то нині цього очікувати не варто. Стрімке подорожчання згодом зупиниться, але зниження вартості не прогнозується. Даниїв Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Десять років позбавлення волі. Таке покарання отримав рецидивіст родом з Москви, який нападав на жителю Кривого Рогу. Про це йдеться у реєстрі судових рішень. За даними правоохоронців, зловмисник погрожував ножем неповнолітній та чіплявся до неї. А ще зґвалтував жінку у готелі. На суді ж чоловік розкаявся та попросив його суворо не карати. Незаконно привласнили будинок культури. На Дніпропетровщині правоохоронці повернули у державну власність заклад вартістю на понад 20 мільйонів гривень. Про це інформують в обласній прокуратурі. За даними слідства, палац передали Петропавлівській селищній територіальній громаді. Напав із ножем на людину. У Криворізькому районі затримали чоловіка, який ледь не вбив знайомого. За даними управління Нацполіції Дніпропетровщини, між чоловіками стався конфлікт. Тоді 57-річний зловмисник кинувся зі зброєю на 52-річного потерпілого. Його госпіталізували у тяжкому стані до лікарні, а нападнику загрожує до 8 років ув'язнення. Кілька разів вдарив матір сокирою. У Кривому Розі затримали чоловіка, який намагався вбити 61-річну жінку. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, між родичами виникла суперечка. Тоді чоловік схопив сокиру і вдарив нею пенсіонерку. Її забрала швидка. Нападнику повідомили про підозру. Оніміння тіла, погіршення координації та зомління. Такі симптоми свідчать тільки про одне – потрібно викликати швидку. Бо це підозра на інсульт. Колись він загрожував лише людям похилого віку, але нині помолодшав на 15 років. Усе через війну та постійний стрес, кажуть медики. Як уникнути інсульту, поради лікарів зібрала наша Вікторія Горохова. Якщо не можна підвести дві руки, вот затрудненное дыхание, головокружение. Це дніпрянка Наталія. І її близька людина постраждала від інсульту. Це трапилося з мамою, коли та поралася на подвір'ї. Мама моя вот сейчас вот тоже болеет, лежит. Начиналось все, пошла в огород. В огороді на солнышке перетрудилась. Ну і забрали прямо з огорода її. У лікарні 85-річній жінці провели операцію, яка врятувала їй життя. Фахівці наголосили, постраждала себе, перенавантажила, тож нині пацієнтка відновлюється. 50 на 50 некоторі функції, а некоторі встановились повністю. Річ встановилась, а от движення не дуже. Ну, движення ще тому, що вона упала, зламала шейку бедра, там наложились просто дві составляющие. Як розпізнати інсульт? Лікарі кажуть, є кілька факторів, а саме оніміння кінцівок, асиметрія обличчя, які виникли раптово, погіршення зору, втрата координації, запаморочення, зомління та інтенсивний головний біль. Інсульти бувають двох типів, наголошують лікарі – ішемічний і геморагічний. Ішемічний – це загибель частини тканини внаслідок блокування артерії якоїсь, яка кровопостачає мозок, і частина мозку, тканини гине через нестачу поживних речовин, через нестачу кровопостачання. Другий тип інсульту геморагічний – це крововилив в мозок або в порожнину черепа, навкруги мозку. Інсульт лікують медикаментами чи операційним втручанням, але існує два типи наслідків, наголошує нейрохірург. Інвалідизація – втрата функцій. Вони можуть бути мінімальні від там, парезу, тобто недостатньої сили в ручці, в ножці, порушення мовлення, а може бути такі, що людина не встає з ліжка, не розуміє, хто вона, і не розмовляє. Чому ж виникає інсульт? Які фактори ризику? Зокрема, це наслідки стресу, атеросклерозу, зайвої ваги, цукрового діабету, а також вживання алкоголю та паління, і не лише. І якщо раніше ризик захворювання збільшувався у віці від 55 до 85, то нині через стрес та війну інсульт помолодшав на 10-15 років, зазначають фахівці. Тож яку профілактику радять? В першу чергу перевірка тиску, це гарний сон,
відпочинок дуже необхідно. Харчування і обов'язково не перегріватися, бути менше на сонці. І спритні напої, на жаль, потенціюють розвиток інсульту. А чи знає дніпряни, що допоможе уникнути інсульту? Поцікавимося. До лікарів своєчасно звертатися, міряти тиск, дивитися, що треба робити і так далі. А так, від цього ніхто не застрахований. Нужно спортом заниматься и правильно питаться, и быть на позитиве всегда. Ну, это нормальный образ жизни, диета, ну и физические упражнения. Лікарі ж закликають, якщо ви помітили в себе або у знайомого раптове порушення мовлення, погіршення координації або інші симптоми, негайно звертайтеся до швидкої за номером 103. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі розпочали другий етап ремонту переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери, повідомляють у мерії. Там кажуть, у зв'язку з цим зміняться схеми об'їзду громадського транспорту. Їх ви зараз бачите на своїх екранах. Зверніть увагу, маршрути відрізняються за днями. Фахівці кажуть, роботи планують завершити до 27 серпня. Аби перейти, потрібно було стрибати. У Дніпрі на вулиці Князя Володимира Великого ремонтують зливовий колектор. Він збирав воду у центрі міста після рясних дощів. Повідомляють комунальники. Кажуть, на цій ділянці прокладають дві труби діаметром 800 мм, завдовжки по 150 метрів кожна. Це дозволить забирати усю воду з вулиць Європейської та Володимира Мономаха. Було багато води, дуже, да, от це все залито було, да. Ну, обходили все кругом, треба було обходити. Ну, я не думаю, ну, звісно, краще, коли буде слив і все буде працювати. Через ремонт колектору на ділянці від вулиці Володимира Мономаха до Європейської перекрити рух транспорту. У мерії зазначають, обмеження діятимуть до 1 жовтня. Зараз виконуються роботи з розробки асфальтного покриття, тобто розробляється котлован, проводяться земляні роботи, проводяться пошук комунікацій. Справа в тому, що тут багато йде різних мереж, які перетинають цю вулицю в різних напрямках. Під цими мережами треба пройти і ці мережі треба зберегти в робочому стані. 10%. Саме настільки зросла вартість палива від початку року. І на цьому не все. Спеціалісти прогнозують, з 1 вересня знову подорожчання. Як сильно зміняться цифри на табло заправок і що про це думають дніпровські водії, знає наша Антоніна Чуйко. За 95-й – майже 60 гривень, за дизель – 56, а за газ – 28. Такі ціни нині на заправках Дніпра. Та вже згодом вони можуть змінитися. Усе через законопроєкт про підвищення акцизів. Фахівці прогнозують, що його ухвалять. І тоді здорожчання буде вже з вересня. Бензин виросте на 1,5 гривні, дизель – на 2, а газ – на 5. Готова до нового подорожчання пані Алла. Жінка за кермом майже 10 років. Ділиться без авто, як без рук. Спочатку машина їздила на бензині, потім перейшла на дизель, аби зекономити. На сьогоднішній день, ну я б сказала, не дуже ціни піднялися. Десь приблизно 1,2 гривні. Це не суттєво повищення цін. Я думаю, якщо буде навіть на 10 гривень, це теж не дуже багато. Якщо в два рази, звісно, ми всі будемо в шоці. Ну, поки що все тримається несподівано, ну, добре. От підвищенням цін навіть на 2-5 гривень незадоволена пані Анна. Заправлятися зараз дуже дорого, да. Тому, звичайно, негативно. Я розумію, що, можливо, потрібно там налоги піднімати під час воєнного стану, але зараз піднімається не тільки паливо, тому людям буде дуже важко. Тому я негативно до цього відношуся. Обурені здорожчаннями пішоходи пояснюють, тоді зростуть в ціні і продукти. І дорожче обійдеться заправляти генератори. Погано, звісно, що ж я можу радуватися. Зараз поки що не до палива, зараз якісь і інші тут проблеми. Якщо паливо дорожче, то відповідно все інше дорожче. Тому
складніше буде нам жити. Ситуація до вересня може змінитися, запевняють спеціалісти. Все залежить від валютного курсу та цін на світовому ринку. Та наголошують, здорожчання до 2 гривень – це норма. Якщо ми будемо мати зменшення або знищення світових цін на момент, коли закон набуде чинності, то ми взагалі можемо на колонках і не побачити цього зростання. Скільки 1,5-2 гривні – це є, скажімо так, буденні ринкові коливання. Фахівці зазначають, з початку року ціни на пальне виросли на 10-12%. І наголошують, незважаючи на війну, дефіциту в нашій країні немає. Антоніна Чайко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Справжні вундеркінди. У Дніпрі 77 учнів склали національний мультипредметний тест на 200 балів. Про це інформують у міському департаменті гуманітарної політики. Кажуть, найбільше таких розумників у науковому ліцеї інформаційних технологій. Це 14 випускників. Ще 6 у фінансово-економічному та 5 у 12-му ліцеї. Провести час із користю та з друзями. У Дніпрі організували літній табір для дітей. Про це повідомляють волонтери. І додають, до нього може долучитися малеча віком від 6 до 12 років. Безкоштовно. Хлопці та дівчата братимуть участь у майстер-класах, ходитимуть на екскурсії та розвиватимуться. Зокрема, намалюють мандалу успіху, створять власний дім, маску та аплікації з квітів. Попередня реєстрація обов'язкова. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!